У Тимофія Нагорного нова кохана. Кореспонденти ТСН «Особливого» заскочили колишнього чоловіка Лілії Підкопаєвої зі смаглявою спутницею. Дівчину звати Рената, і їй 22 роки. За словами Тимофія, вона гарно готує з колишньою дружиною та дітьми Вадимом і Каролінкою. Нову пасію він ще не знайомив, мовляв, не було ще нагоди. Новоспечена пара Тимофій та Рената виглядають щасливими і за місяць святкуватимуть річницю знайомства. Щоправда, живуть вони ще порізно і запевняють, що у них виключно платонічні стосунки. Это моя вторая половинка. Скоро будем отмечать годовщину. Мы познакомились 21 ноября. Мы стараемся не афишировать наши отношения. А сексом занимаетесь? Ну, что вы? Нет, не занимаюсь. У вас немає. Нет. У меня есть. Самое сладкое оставили на потом.